сама видається з місту, тільки я не написала, скільки сама я про не подивила. І тому вважаю, що саме з підстави перенесення те, що і мені відомо, що фактично розбирається наш підстав. І вони просто без них розглядати, оскільки є там необхідність працювати на науковому роботу. А що до представника свідомо стане? Я прошу уточнити ваші підстави перенесення більше. Задіяна по інших справах, де саме відповідачем є Східноєвропейський національний університет, які справи призначені на даному потому в іншому суді. Наскільки мені відомо ще, що переноситься зазвичай не апеляційна інстанція, а переноситься, тому я не буду заперечувати, що все ж таки суд більше призначені. І більше праси запрошую. Порадившись на місці, ухвалив відкласти розгляд справи в зв'язку з тим, що апеляційні скарги надійшли від відповідача, представник надав докази про можливість взяти судову, які суд офіційні станції визнає поважною. Університет попросив перенести, тому що Юрій зайнятий. А ви можете викласти коротку позицію братів Кононовичів, суті їхньої апеляційної скарги? В тому, що порушено право на освіту. І політичні погляди не можуть впливати на право людини на навчання, на освіту, тим більше вони успішно пройшли курс, перевірку встановлено, що невчасно все виконали програму, все здали, і їх було навіть вже зараховано на другий курс. А яка причина була їхнього звільнення? Щодо, наскільки відомо, всім, напевно, щодо відео, яке з'явилося в інтернеті. І вони вимагають, яке на сьогоднішній день вже і відсутні. А що саме вони вимагають у своїй апеляційній скарзі? Навчання. Вони хочуть продовжувати навчання.